Вітаю, друзі! Це знову я, Олександр Палій, історик і політолог. І сьогодні я розкажу вам про дуже цікаву тему, яка стосується дуже багатьох в Україні, тому що наше населення стає старшим, хвороби наступають, епідемії і так далі, і так далі. І тут я хотів би розповісти про те, чому ми можемо повчитися в наших предків у запорожців. А повчитися там, я вас запевняю, є чому. Дуже і дуже багатьом речам. Ну, по-перше, запорожці, це мешканці Запорізької Січі, не маючи ніякого тилу, маючи по периметру такі сталі стабільні держави, з територією, там, з податками і так далі, тим не менше вони втримались проти них протягом майже 400 років, якщо рахувати за Дунайською Січчю. Вигравали у значно більших армії, перемагали і так далі. Вся ця історія переповнена колосальними перемогами, без яких, напевно, українського народу і не було б уже, якби не ті їхні козацькі перемоги. Але з суто практичної точки зору цікаво ще й те, що серед козаків було, як виявляється, дуже-дуже багато довгожителів. Ну, звичайно, було багато і загиблих, але війна, як то кажуть, як казали князі, війна людей не родить. От, і постійно там відбувалась та війна, але попри це виявляється, що на Січі була ціла така когорта людей, називалися січові діди. Дуже цікаве явище, яке свідчить, що в ті часи, коли там в Європі середня тривалість життя була там 40 років там, чи 45, в Московщині, мабуть, ще менше, у татар ще менше. На Січі виявлялися діди, які могли жити, наприклад, 112 років, 118 років і так далі. І це не казочки, це дані реальних, ну вже не реєстрів, а дані записів з монастирів безпосередньо. Тому що для цих старих, престарілих пенсіонерів січових, ну і взагалі козацьких, було в Україні діяло щонайменше два великих монастиря, суто на цьому спеціалізованих, на тому, що вони туди йшли, вступали в ченці і замолювали, відмолювали свої гріхи, молилися за військо, за перемогу України. І туди, в ці два монастирі, йшли, ну можна сказати, десятки і сотні людей, які були вже такі в віках і в літах. Це Трахтимирівський монастир і Межигірський. Межигірський, який вкрав, відповідно, територію якого вкрав Янукович, але зараз воно повернулося, і там дитячі табори зараз організовуються. Ну, і різноманітні екскурсії. Хто не був, дуже раджу. Хороша така must-see, як кажуть англійці. От, ну, але повернемось до наших тем. Тобто, виявляється, що в ті стародавні часи, коли не було нормальної медицини, коли не було нормальних там, ну, якихось, ну, медицина була, але вона була дуже така первісна. От, виявляється, що можна було спокійно, щасливо доживати до 110 років і бути при тому ще притомними достатньо, що людину не носили, а вона сама ходила тоді. І от таких історій є достатньо велика кількість. І, до речі, ці січові діди позалишалися, багато з них, і вже в 19 столітті, всередині 19 століття розповідали нашим історикам, там, починаючи з Яворницького, але ще навіть до нього, розповідали історії про, відповідно, свою участь на Січі. І от один такий січовий дід, можна сказати, був Іван Розсолода. Ну, він не січовик, він син січовика. І от він уже в 19 столітті, десь близько середини, там навіть другій половині, розповідав про козаків, яких він бачив замолоду, коли він був, ну, можна сказати, юнаком. От, і багато він чого цікавого розповідає. І ще раз підкреслю, це відбувалося не просто за умов відсутності медицини, за умови війни, за умови пошесті, епідемії, але й в той момент, коли суспільство було просто перенасичене стресами. Стреси були такі, такого рівня, з якими українці рідко, слава Богу, зіштовхуються зараз. Але зіштовхуються, звичайно. І зараз
стресове це тло є, але воно, як правило, інформаційне. Тобто ми беремо близько до серця те, що іноді є десь далеко. От, але медіа і такий взагалі медіафон, він, звичайно, стресогенний. В той час стреси стосувалися величезної кількості людей безпосередньо. Тобто в цих війнах, в цих ризиках, в цих навалах люди і в цих походах люди брали участь безпосередньо, ризикували безпосередньо. Ну, хтось каже, що, мовляв, є такий синдром окопів, коли люди на фронті безпосередньо, в Першу світову війну це було помічено. Що як коли солдат сидить там на фронті, в нього там все вологе, все морози і так далі, він не хворіє. А як тільки його забирають з фронту, там кілька днів пройшло, він вже звалюється з хворобами. Що, мовляв, це пов'язано з постійним нервовим напруженням, яке не дає організму хворіти в таких стресових, надзвичайних ситуаціях. І, мовляв, козаки теж їхня довго. Ну, велика тривалість життя пов'язана саме з цим. З тим, що вони, відповідно, ну, постійно в ризику, постійно в цих стресах, і, відповідно, хворіти їм було ніколи. Ну, це спрощення, тому що, в принципі, були ж періоди там більш спокійні, і взимку, там іноді по кілька місяців відпочивали, але і в цей час, ну, немає якихось повідомлень про масові хвороби запорожця. Навпаки, як правило, йдеться про те, що запорожець це людина, яка з мінімальними якимись ресурсами, як то каже, хліб та вода, козацька їда, при цьому були дуже фізично сильні, були надзвичайно витривалі, були неймовірно здатні до виживання в таких диких умовах. От, і немає якихось повідомлень про те, що під час відпочинку у них наставали якісь проблеми зі здоров'ям. Ну, принаймні, я такого не чув і не бачив ніде. Тому все це ставить дуже багато запитань. Чому і звідки от таке хороше здоров'я у предків наших і чому там можна повчитися? Ну, от як це описував такий. Оце Іван Розсолода, я його часто люблю цитувати, тому що він, ну, якось дуже колоритно це все описано. От, з ростом вони, запорожці, були народ середній, а тільки що кріпкий, дебелий, хвабрий, з виду мордастий, наче пообточуваний. Не знали вони ні цоп, ні цабе, від того й здоров'я. Цоп, цабе, це значить немає зупинки. Немає зупинки. От. Тоді така поведенція була, що парубки год до 20 ходили без штанів і роботою не дуже то утруждали себе. Це дуже цікаво, до речі, помітно, що люди були достатньо, ну, ситими, забезпеченими і могли дітей працею не переобтяжувати. І це не було так виснажливо, як, наприклад, в 19 столітті, в часи промислової революції, або навіть раніше, ну, в багатьох культурах, в тому числі на Заході, коли там діти починали тяжко працювати з 12 років, не так для свого задоволення, а от саме тяжко на місце з дорослих. От, у козаків такого, виявляється, не було. Дитина могла нормально фізично розвиватися і рости, ну, звичайно, і в роботі допомагати. Але могла працювати там, де це було їй корисно, а не це, де потрібно дорослим. От, і роботою не дуже то утруждали себе до 20 років. Від того вони і здорові, і довговічні були. От, і це Іван Розсолода каже. Тепер народ слабий та порожній, здоров'я немає, недовговічний. Як 90 год прожив, так не бачить і стежки під собою. А тоді у століт тільки в силу ввібрався. І тут дуже цікава історія, як вони долали, ну, от, власне кажучи, стреси ці. Величезна кількість стресів. Вона долається, як правило, через колектив. Тобто було справді січове братерство, було побратимство. І навіть у цю війну я дуже здивувався, коли побачив такого хлопчину з мого міста,
А він відслужив на фронті, і такий скептична людина, все йому, ну, так би мовити, скепсис цей скрізь поширювався, але по відношенню до своїх побратимів, які з ним поряд були у цьому, відповідно, бліндажі прожили там чи 2 роки, чи 1,5, він дуже тепло про них розповідав, усіх готовий був розповідати там по півгодини про кожну. Тобто дуже таке емоційний зв'язок, де фактично ці люди навколо, якщо вони правильно підібрані, зібрані там ці правильні люди, вони формують такий колектив, який забезпечує дуже стресостійкість велику. Людина не сама, людина з побратимами, з реальними побратимами. І звичайно, що це січовикам давало багато чого долати. Тобто, коли людина пливе на човні, ну, а на яких човнах плавали, такою, в який влазять там 40-50 чоловік, 60 максимум, і за бортом 10 сантиметрів смерть від людей, вони діють як такий загін, дуже такий потужний, серйозний, сильний загін. От. І крім того, крім оцього побратимства, яке часто оформлювалось в ритуали відповідні ще з київських часів, ще з часів Київської Русі вони були. Відомо, що Святослав Хоробрий був побратимом. До речі, це може бути темою однією, як ці ритуали побратимства здійснювалися в Київській Русі за часів Скіфії і за часів козацтва. Практично однаково. І я це наведу. Це потім, це окрема тема. От. І крім цього, я зустрічав кілька дуже цікавих повідомлень про те, що запорожці вони як діти. Що вони те, що було, вони не сприймають, те, що буде, не бояться, а живуть одним якимось моментом, що як діти. І це я багато разів, ну, старшина не могла бути така наївна, але для багатьох-багатьох козаків, які важили своїм життям, це був якийсь вихід із цього психологічного, дуже такої серйозної стресової ситуації. Тобто вони розуміли, що за них вирішує старшина. Що раз на рік цю старшину вони мають право міняти, якщо вона там щось не те зробить. І що вона є, вони їм довіряють, цій старшині. А чому довіряють? Тому що ну, ця старшина їла з ними безпосередньо. От кошовий і курінний атаман. Курінний то взагалі практично завжди з ними в курені їв. А кошові атамани, найвища особа, яка має право страчувати, в тому числі козаків, під час воєнних походів, вона, коли її звільняли, вона поверталася в свій курінь і обідала разом з тими ж козаками. Це взагалі дуже фантастична міра демократизму, яка взагалі-то, я думаю, що недосяжна на сьогоднішній день для більшості навіть західних країн. Тобто дуже така воєнна демократія. Ну і про що я говорю? Тобто стреси сприймали по мірі їх надходження, скажімо так. Ну, мабуть, це не всі так могли зробити, у когось одна психічна система, у когось інша, але оцих повідомлень, що запорожці, як діти сприймають ну, сучасність, оце я чув багато разів. Напевно, це їм допомагало. Я думаю, що це їм серйозно допомагало. Не проїсти собі печінку, так би мовити, від цих всіх стресів. І от як пише про це, чи точніше розповідає, це Іван Розсолода. Довго жили та й весело. На війну було йдуть з радістю та смішками, а з війни вертаються з музиками та з піснями. Оце як повоювали, так і пісню зложили. Не те, як тепер. Воювали ж з турком. А що, хоч одну пісню зложили? Ні одної. А тоді чи поб'ють турка, чи пошарпають ляха, зараз же і пісню зложать на той случай. А що вже хворабрі були, так і казати нічого. На війні кулі аж свистять, а їм і гадки немає. У Польщу було, як ускочив, у який город чи слободу, та як розжене коня, то так брамою винесе. А як цілим строєм іде, ну це вже інше, так земля гуде. Тобто, що ми бачимо? Що велика роль музики. І справді музика дуже серйозна, ну якщо вона правильна музика, тому що є така музика, яка може додати стресу, але ну, хороша музика, вона навпаки людину якусь приводить до гармонії з навколишнім світом і з якимись такими глибшими речами. От, тим більше, коли людина виконує цю музику, коли люди співають, їм стає краще, коли вони співають в голос разом, їм стає, вони розуміють, що це колектив, що вони спаяні, що вони можуть.
Це дуже важливий елемент оцієї, можна сказати, психологічного оздоровлення, який на сьогоднішній день, за великим рахунком, у нас нівельований, тому що скрізь всі співають, а люди самі тихо це все сприймають. А там йшла мова про те, що козаки самі це все виконують. Який був, ну, звичайно, знаєте, є один філософ, який казав, що не лікуйте своє тіло, лікуйте своє життя. І це дуже мудра, по-моєму, річ, яка була, по-моєму, ще в 6 столітті до нашої ери, сказана одним греком, дуже-дуже відомим. Я не хочу, боюсь помилитися, тому я не буду казати, хто це, але антична мудрість, скажімо так. І яке ж у них було життя? Ну, крім походів цих постійних. Тобто, яка в них була рутина? Зранку всі встають. До схід сонця. До речі, дуже корисно. Хто рано встав, тому Бог дав. Хто рано встає, тому Бог дає. І у англійців є хороша приказка Early Bird про ранню пташку, як вона там все має. Відповідно. І у нас є такі приказки. Тобто, до схід сонця. Темно. Фактично ще темно, а козаки мають вставати. Ну, вмиваються, зрозуміло, води там повно. Моляться Богу. Тобто налаштування дуже правильне, ну, всі разом. Ну, напевно, могло це бути і поодинці, але всі молилися Богу. Тому що всі християни. Це з точки зору приведення в порядок свого внутрішнього, починати з цього день. Десь кажуть навіть вчені зараз, що це корисно. І взагалі я побачив нещодавно дуже цікаве дослідження, яке сказало, що ті люди, які регулярно ходять в церкву, живуть на 4,6 чи 4,8 роки довше, ніж ті, які не ходять. От. І, напевно, це щось в цьому є. Це американське дослідження, вони, відповідно, прихожан своїх різних церков, протестантських, католицьких, там проводили. От, цікава історія. Більше 4 років. Я це запам'ятав і вже не забуду причепити це посилання у відео. Сніданок. А потім після сніданку йдуть різноманітні вправи. Хтось або централізовані вправи, або централізоване якесь будівництво на Січі. Або якщо немає ніякого будівництва, там, зміцнення і так далі, хтось об'їжджає кони, хтось зброю, хтось справляється у стрільбі. А потім рівно о 12-й, от у них був північ, це реально північ. Це не так, як у нас, коли північ, а всі тільки лягають. У них північ – це вже ніч, а третя чи четверта – це вже ранок, пора вставати. І от рівно о 12-й це був обід. І кухар, відповідно, бамц, показану, як писали очевидці, свідчили очевидці, і всі козаки до своїх куренів. В куренях могло бути приписано там по 1000, іноді навіть по 1,5 осіб. 1000, а їх куренів 40. Тобто уявіть собі масштаб війська. Але реально там жило 150, 200, 300, 500 чоловік максимум. Тобто дуже багато було приписаних до куреня, але які живуть собі десь там, на хуторах, на цих козацьких слободах, або на зимівниках різноманітних, бурдюгах. Зимівник – це, відповідно, великий, там, ну, там на кількадесят людей, а бурдюг – це землянка просто посеред степу. От. І, як писав ось, наприклад, Яворницький, дуже чисто вони тримали весь посуд, надзвичайно чисто. По посуду, котли, ложки, корыты очень чисто держат, и чище, как себя, а паче одежды, из которой и самих рубах почти до сну. Ну, короче, що, це якийсь московит свідчив, що весь посуд у них, а Яворницький відповідно цитував, весь посуд у козаків надзвичайно чистий. Більший, ніж одяг, чистіший. І страва. Як у них було організоване харчування? Дуже цікаво. У них виділялися кошти з курін, фактично на кожен курінь. А як вони ці кошти брали? Заробляли. Ну, або здобич, похід, або якийсь там король сусідній заплатив.
І на кожен курінь була якась така сума. І на цю суму три рази на день варилася якась така кашка. Це або куліш, або саламаха, або ще щось, або на риб'ячій юшці. Риби було безліч. І риба взагалі майже нічого не коштувала. І мені здається, що це дуже серйозний секрет от саме довго, ну, тривалості життя. От саме рибна ця дієта. Тому що у козаків реально була риба – це заміна хлібу, це скрізь усе. Ну, в ті часи на Дніпрі, на всіх дніпрових притоках, гріх було це не ловити цю рибу. І, відповідно, розподілялися між кожним куренем, кидали жереб раз на рік, і розподілялися якісь там лови. Чи рибні лови, чи такі полювання, чи іноді навіть і землеробство якісь елементи. А от, і фактично територія переходила раз на рік до кожного куреня. І, відповідно, куріни мав гроші, таку скарбничку на оцю всю їжу раз на рік. Тобто кожен курінь мав рік прогодувати там до 500 чоловік у себе. От. І коли козаки щось хотіли, крім цієї аскетичної їжі, вони скидалися, могли скидатися грішми і щось купляти разом. Але оцей мінімум їм був абсолютно забезпечений. Раз на три дні оця кашка, раз на три рази на день ця кашка якась там. От, і щодо питва. Під час походів дуже суворо було заборонено. Це багато історій про це є, що кошовий мав право викинути за борт людину, якщо вона, наприклад, принесла з собою горілку в похід, взяла. Горілку, вино, немає значення. І, відповідно, на Січі під час походів миттєво вступав сухий закон. Пить категорично не можна, все. І, в принципі, це сприяло тому, що таких, ну, закінчених алкоголіків там не було. Тобто той, хто не міг витримати час воєнних дій без горілки, фактично, ну, підлягав страті елементарно. І що цікаво, я знайшов одне таке повідомлення, що навіть були елементи заборони чарок на Січі. Тобто в якісь періоди заборонялися залізні скляні чарки. А з чого люди пили? Пили з таких дерев'яних кухликів, називалися михайликами. І я це пояснюю, мені так дивно, чому це сталося. Я це пояснюю з тим, що козаки хотіли цей пафос алкогольний зняти. Ну, в кого краще чарка, там, щоб не мірялися. Зняти алкогольний пафос і перевести в таку дерев'яну кухлик його. Якщо хтось хоче випити там в мирний час, ну, пий собі дерев'яним кухликом. От, це, по-моєму, дуже цікава річ. Такі коряки вони ще називалися. Або михайлики. І основна їжа – це крупи цільнозернові, як у нас зараз люблять казати. Тому що хліб на той час, щоб молоти його так дуже дрібно, це треба було аж під Полтаву туди, там, де були, відповідно, величезні млини під Полтавою, туди, між Запоріжжям і Полтавою. А взагалі-то дуже таке грубого помолу. Або взагалі пшоно. І пшоно, чому воно було дуже популярне у козаків? Тому що воно дуже швидко вариться. Його фактично варили камінців, накидають у нагрітих камінців накидають, просто іноді навіть в дерев'яне відро могли так зварити. Рибу так варили, і відповідно пшоно також. Тому що вона дуже таки розварюється швидко. І основна, як я вже сказав, риба. Ну, риба, зараз дуже багато розповідають про омега-кислоти, і наскільки вона корисна, наскільки вона смачна, і так далі, і так далі. Ніяких же ж тоді не було цих, ну, риба штучно не вирощувалась, ну, крім ставків. Ну, але хімії не було. Ну, рибу, відповідно, пекли, там варили, солили, все, що завгодно. Ну, і за сіль, як ми знаємо, їздили або в Крим, або під Одесу, і, відповідно, вивозили звідти. Ну, от які страви найбільш такі популярні, це те, що ви знаєте, всі тоді знали українці, що це таке. Саламаха.
Це така кашоподібна страва на гречаному боришні. Ну, зрідка зараз роблять уже на житньому, але або на пшеничному, але взагалі на гречаному. І коли його в піст, то відповідно додавали олію і спеції. А у м'ясоїд то додавали смалець, там жир там якийсь. Така дуже проста кашка, саламаха на гречаному борошні. Тетеря, це трошки краще. В неї ще до цього всього додавалася ще й пшеняна крупа. Ну, і в неї іноді на м'ясній або на рибній юшці. А в піст заправляли хріном або квасом. Не знаю, як це, ніколи не пробував, ну десь в ресторанах вона є. Ну, і коліш – це на пшоні, м'ясна страва, така густа дуже. Ну, і щерба – це рибна страва. Це те, що просто всі козаки знали і всі вживали. Ну, і взагалі, треба розуміти, що якщо люди релігійні, вони серйозно дотримуються постів. Я не думаю, що там прям всі поголовно, і хтось там стежив. Але було багато набожних людей і, відповідно, пости. А що таке піст? Піст – це дуже така хороша річ, яка, в принципі, ну, провели нещодавно знов таки дослідження і сказали, що ті миші, які час від часу голодують, вони живуть на третину довше, ніж ті миші, які їдять скільки хочуть. Мені здається, що цей приклад з мишами аналогічний до людей. Тобто ті люди, які там пару днів на тиждень здатні тримати піст, а потім довгий піст кілька разів, там 3-4 рази на рік, відповідно, у них здоров'я, звичайно, очищається. Там нирки, печінка і так далі, і так далі. Це не мною помічено. Ну, я постую, і мені дуже добре. Під кінець посту я це просто чудово. Наче літаю, наче знову молодий. Відчуваю. От. Ну, риба. Я вже казав, фосфор, калій, що там в ній тільки немає в тій рибі. От. І взагалі вона на Запоріжжі коштувала нічого майже. Тобто вона коштувала копійки. Можна було піти за одну копійку там, чи за що там, за якийсь гріш польський купити тої риби неміряно. І хліб. Хліб на Січі – це був рідкість. Був майже делікатес. Чому так? Тому що землеробство було ризиковане. Ну, походи постійно, і могли просто напасти вороги і спалити це посаду, відповідно, поле. І тому він, ну, був, але де-не-де, там десь по хуторах, десь не дуже багато. Як правило, привозили хліб з України, з інших частин України, з Гетьманщини, там десь, чи з Правобережжя. От. Ну, але взагалі харчувалися, чесно кажучи, добре. Нинішнім людям так харчуватися. Харчувалися, як харчувалися, можна почитати Котляревського Енеїду, Котляревського Енеїду, перепрошую. І от я вам її зачитаю, це приблизний раціон. Тобто такий щедрий з одного боку, з іншого боку з обмеженнями регулярними на піст. Але з іншого боку з забезпеченням всіма необхідними, як то кажуть зараз, мікроелементами. Еней тоді, як народився, разів із 5 перехрестився, звелів готувати обід. Тут салом галушки легали, лемішку і куліш глитали, це я вже і не їду, цитую, я думаю, що всі зрозуміли. І все з полив'яних мисок. І самі гарні приправи з нових клинових тарілок, свинячу голову до хріна і локшину на переміну, а потім з підливою індик на закуску куліші кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу, і з маком медовий шулик, і в кахлях понесли пашкети, ну паштети, і киселю їм до сити, гарячу м'яку бухинку, зразову до рижків печінку. Рижків – це грибів, відповідно. Гречаний з часником панпух. І ласощі все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, пухкі з кав'яром буханці, часник, рогі з паслін кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, круті яйця з сирівцем, і дуг з вкусною яєшню, якусь німецьку нетутешню. Все військо добре убирало, аж поза вухами лящало, один перед другим хватав. Вбирали січену капусту шаткованої огірки, хоч це було в час м'ясопусту.
Хрін з квасом, редьку, буряки, рябка, тетерю, саламаху, як не було, поїли з маху. І всі строщили сухарі, просільне з ушками з грінками, і юшка з хляками з кишками, телячий лизень тут лежав, ягний до софорку кури, печені різні тригури, багацько ласи, хто ж потрав. Ну, коротше, хто хоче почитати меню тодішнє, читайте, я не їду. І, відповідно, ну, таке відчуття плеча, відчуття, що в тебе завжди за спиною є міцне військо, яке за тебе заступиться, і набожність. Оце, можна сказати, що серйозно сприяло тривалості життя людей. Ну, тобто просто стресостійкість. От як писав про це той самий Розсолода. А чи правда тому, що між запорожцями були якісь то характерники, такі, що їхні куля не брала, ні шабля не рубала? Ні, цьому не вірте. Це тільки одна балачка. Вони жили по-божеськи. Не знали вони ніяких чар, одних і поганого слова не почуєш. Скурви сина, ото їх найбільша лайка. Жили вони наче ченці, жінок не трогали, а все воювались та молилися Богу і молились добре, знали Отче наші, вірою більш усього молились, як на війну йшли. Вони службу церковну любили, вони й постили, і говіли, під Великдень постували. Під Великдень і Паски святили, під хрещення кутю варили, і узвар робили, деякі під старостю монастирі йшли. А як прийдуть було, які з них по ділах, чи в Москву, чи в Петербург, то перш усього йдуть по церквах і так далі, чи в Київ. А до церкви вони велике усердя мали. Ну і наводиться ця історія, я вже не буду її пересказувати, як козаки прийшли в Києво-Печерську лавру, принесли 20 тисяч рублю, архімандрит, ну найвища особа в лаврі, питає, як же ж ви так принесли це 20 тисяч рублів, ніяк не запечатано нічого. Він каже, та у нас не крадуть на Січі. Архімандрит каже, треба і нам не красти в нашій церкві. От такі от були історії. Ну, взагалі-то підсумок. Підсумок – це фізична робота. Дуже багато активності фізичної, різноманітної фізичної, неодноманітної фізичної активності. Сьогодні він там, завтра там. Постійно на природі. Продукти, насамперед, риба і цільнозірнові. Ну, те, що ми чуємо від наших сьогоднішніх, так мовити, лікарів. От. І хороша атмосфера міжтовариська, тобто наявність якогось такого кола близького людей. Це теж, очевидно, сприяло. От. І на загал це все сприяло тому, що по 10, по 12, по 14 дітей в той час це було абсолютно нормально і для чоловіків прогодувати їх, і для жінок, відповідно, їх народити і винести. І тому, коли я читаю от перших про Семеренків, нещодавно прочитав, якийсь там Семеренко був 18-м в родині в ті часи, то це багато про що говорить. А Довженко був, наприклад, Олександр Довженко, видатний український режисер, геніальний. Він був 14-тим. Я думаю, що якби його батьки зупинились на 13-му, то не було б такого геніального режисера в Україні і в світі. От. Тому, друзі, думаю, що було цікаво. І головне, бувайте здорові. Підписуйтесь, ставте лайк.